Я дуже щиро прошу на сцену фольклорний дітський ансамбль «Бабчина співаночка». Наші діточки із нашу дорогу, нашу шановну керівничку Ольгу Кирилівну Прокоп. Будьте добрі, поплескайте нам. Юрій Мегела, правнуки Духновича живі. Читає Ніка Гасов. Красний, благодатний, родний край, Богом нам даровані Карпати. Той колись був настоящий рай, милий серцю, хоч і не багатий. Чистий воздух, звірка у хащах, на полянах ягоди, косиці, рибка плюскотіла в потичках, а в рудниках цілюща водичка. Ще від старих предків давнину наша земля стала притягати із запада, востока сторону ближніх і далеких супостатів. Недруги знущалися із нас, оббирали землю нашу, віру, нищили нескорених не раз. І дома, і по тюрмах у Сибіру многих повела судьба у світ, ліпшого життя собі глядати. Сіє по чужинах їхній цвіт. Корінь вже зостався у Карпатах. Дякую небесному Творцю, милостю його мосохранині. Русину от прадіду отцю благо туйка здоті донині. Днеськи вшити, з гордостю повів, просто, зрозуміло і откровенно. Правнуки Духновича живі, род русинський, вічний, незнищенний. Частовані наші гості, дорога бабчина співаночко. Перед тим, як ви заспіваєте другу пісню, я попросила пана з Словакії прочитати один дуже прекрасний вірш, авторський вірш. А тема така, що завтра ми у нас святкуємо День Матері. Ми любимо свою мамку, ми її шануємо, ми до неї ся горними. І най та любов, материнська любов, яка є до нас, до діточок, най буде вічну. Ми просимо до слова, до поетичного слова пана Ігоря, а пак ми заспіваємо діточками красиву, файну нашу баладу. Дорогі мої, недавно знайшов, у рукописі красний вірш. Не встиг sa hoši навчити на спадне, ви то прибачите, але вариться так, що мама тримать за ручку дитину куртий час, але за серце цілий живот. Амінь. Анна Гагашова написала вірш «Добра моя мама». Мама mi život dala. Mama mňa перша скупала. Mama mňa milo pomagala. Mama mňa do колоски клала. О, яка добра моя мама. Mama mňa z láskou pлекала. Mama moji pelenka brala. Mama mi zdravia prosila. Mama mňa v колоsi носила. О, яка добра моя мама. Mama mňa od mala živila. Mama mňa od zlого хранила. Mama mňa голубком назвала. Mama mi spívanka spívala.
О, яка добра моя мама. Мама мені волоска чесала. Мама мені личка цілувала. Маманя рибочку кликала. Мама не їла, мені дала. О, яка добра моя мама. Маманя за ручку водила. Маманя на плечо носила. Мама мені сльози втирала. Маманя своє серце клала. О, яка добра моя мама. Мама мені пальчики лічила. Маманя читати вчила. Мама мені перо дала. Маманя потятком крикала. О, яка добра моя мама. Маманя нігде не грішила. Мама мені кривду не робила. Маманя до школи послала. Маманя міцно дозирала. О, яка добра моя мама. Маманя від вогня хранила. Мама мені сиринчу просила. Мама я робити вчила. Мама я хворого лічила. О, яка добра моя мама. Мама мене і покричала. Мама мене і покарала. Мама мене правду вчила. Мама мене міцно любила. О, яка добра моя мама. Мама мені все допомагала. Мама мене квітком назвала. Мама мені миску рихтувала. Мама мене з ня хлопа виховала. О, яка добра моя мама. Мама мене на війну ладила. Мама се за мене молила. Мама мені пакети балила. Мама мені здоров'я просила. О, яка добра моя мама. Мама мені пісеньку писала. Мама мене на урок чекала. Мама мене золотком назвала. Мама про дня ночі не спала. О, яка добра моя мама. Мама мене в цивілі витала. Мама мені швидкою повідала. Мама мені свадьбу і зробила. Мама нас поблагословила. О, яка добра моя мама. Мама наші діти бавила. Мама наші діти гладила. Мамі уж голову посивіла. Мама і кожному прибила. О, яка добра моя мама. Уж і я, маменько, сивію. І тобі, мамко, рочки зріють. Дозрілась, як квіток майовий. І я б хотів квітком стати, а з тобою, мамко, дозрівати, щоб і ти, мамко, знала, жесть мене не надармо годувала. О, добра, мила наша мама. Амінь. На землі і наші благословенні її діточки радістю, здоров'ям і втіху. А ми представляємо вам прекрасну пісню, баладу «Карпати, Карпати, долина, долина». Акомпонують нам два прекрасні наші музиканти. Попрошу ще раз окремо їм поаплодувати. Наш незмінний баяніст Віталій Брецько, любимчик наш. А ще з нами є Дениско Василинець, наш скрипаль, який учиться у Львові, у Академії консерваторії імені Соломії Крушельницької. Нам дуже гордо того, що вони з нами низько. Дякуємо. А вас вітає бабчина співаночка і Оля Кирилівна Прокоп. Співали, будьте добрі, запишіть свої отзиви, ми збираємо того. То наш такий подякував за наші співанки. Напишіть нам, що вам все полюбило, що вам на другий день у сина привезти. Дякую.
надіємо. А тепер вони було так неохотно. Власне, дякуємо. Цю співанку це балада. У нас дуже тяжко співати, бо аж дрижить усе тіло, коли співать балада. Зато вона є балада, бо в нас все закінчує трагічно. Баладу дуже тяжко співати, бо наші діточки її дуже люблять. Ми її привезли із Словакії, від наших цюмбурів. Людмила Шандалова написала слова, а Йозеф Киселиця написав музику. І ми її взяли у наш репертуар, бо нам це вона дуже полюбила. Ми вам дуже красно дякуємо. Це прем'єра нашої балади. Русинська красна співаночка Марічко із Плая. Музика народна, слова нашого професора з Ужгорода Івана Туряниці, а солірує у нас низька наш красний Ликінчук Михайло Щігол. Прошу вас. Хотіли вам представити малих солістів наших басилинців, ото братчики. І дуже вас попрошу, коли я рукава вмила, плаття прала. Коли я рукава вимила, плаття
згадую час. Ми сьогодні ще хочемо одну красну подарувати співаночку, на вже на ній кричать, хоч то не з одного роблять. Комарися гостили. Комарися гостили, а Зазуля їх подвела, бо принесла їм много пива і вина. Чуєте, який там абсолютно готовий? Це на пісню. Це знайомо. Ми зробимо Мукачеві такий звітний концерт із допомогою Миколи Миколайовича. Обов'язково виділив чіткий наш репертуар, у котрому 140 співанок. Я не боюся цього слова повісти. Дуже вам красно дякуємо за такий теплий прийом. Здоров'я вам, Божої благодаті. Їла на сцену упустити, не можете упакувати далі. Ну, а нашу програму продовжують юні танцюристки із першої музичної школи із таким файним танцем цимборки, так? Дівчата готові? І наші гості теж готові. Зустрічайте їх.
тепер іще раз вас із Ольгою Кирилівною запросити до єдної... Ай, Ольга Кирилівна, приєднуйтеся до нас. Така jedna культова співанка русинська, як Енді Ворхол у Америці, основоположник поп-арта, так і був у нас русинські корифеї. Червона ружа – jedna із тих співанок. Отже, прошу вас, для наших гостів. Чого? Легко? Весело, я хочу мирніше розвеселити народ. Ну, давайте, що хочете, то співайте. Зустрічайте їх. Ви з нашого Віталіка Віркута, так що Це наш двигатель, знаєте, наш двигатель. Ми співаємо десь для вас усіх і для гостів, дуже частованих гостів. Дуже неприємно бачити в залі таких людей, з котрими ми злітно зустрічаємо в Чехії, в Словакії, у Румунії, в Мадярщині. Дуже неприємно співати для вас. А то гадаш, мій Андрійко. Дуже рідко около Андрія співати. А ми заспіваємо. Наймуся щекне. Молодий
Часовані гості Кристальної Русини, просимо всіх вас приєднатися до нашої давньої традиції. Ми хотіли це зробити на початку, але так склали обставини, що у нас много мероприємств. І вирішили після закінчення нашого мероприємства понести квіти до пам'ятника Духновича. Так що просимо вас всіх разом із Фатьовими, з другими колективами прийняти участь в служенні. Але перед тим, як ми будемо йти, один чоловік, який приїхав дуже здалека, хоче поздоровити своїх найлюбимих цимбурів, можу так назвати, пан Юрій Папуга. Два слова хочу повісти нашим Фатьовим. Ми хочемо подякувати всім присутнім у залі, що були з нами. Som radom, že nereagujete. Nesigurný som, že je Deň Rusínov, je medzinárodný festival. Svetová rada mala Rusínov, mala zadatok, že by v každej zemi, kde žijeme, v každej državi, kde žijeme, prehlasila deň tedy, keď najvážnejší deň u tej državi. Znači, takto u Srbiju, Maďarsku, Rumuniju, na Podkarpaťu, 24. apríl, deň narodzenia Aleksandra Duchnoviča. Známe sa to tak, známe presne to preložené. Ale mi milo, že z toho dneska porobili jak treba. Dakle, vyčujem vám Deň Rusínov na Podkarpaťu u Ukrajiny. Ďakujem. Martin Karš. Ďakujem. I zo krajovým toho istého Podkarpatských Rusínov. Mikula Vladimír. Mikula Vladimír. Martin Karaš, Rosínska obroda Slovenska. Dovolte, vážené i milé Rusín z Podkarpatia, dovolte nám poďakovať za to, že ste nás zaprosili na svoje sviato, za Rusínskou brodu i za Rusíniu v Slovákii. Pozdraviti vás i zavinčovati vám всього доброго, щоб naše rusínske među našimi narodami se trimalo, żeby sme rozvívali, żeby vaše artisti chodili do nás, żeby my chodili do vás a żeby Rusín žili na vík, tak jak zpíváme, mnohaja i blahaja víta. Amen. Христос воскрес! Podkarpackie Rusino,
Buditeľovi Duchnovičovi. Otče Duchnoviču, nesmuť. Tvoj národ nezahynul. Otče Duchnoviču, s nami buď. Tvoj rod sa nepominul. Otče Duchnoviču, bo tvoj slavný rod žije. Staň, poslúchaj jeho hruď, ním rusínske srdce bije. Otče Duchnoviču, či čuješ? Staň z grobu, slúchaj sa, jak ti tvora sa raduje, i ty s nami raduj sa.